А ще президент підписав указ про відкликання українських миротворців з усіх місій у світі для оборони держави від російських фашистів. Евакуйовувати людей продовжують із Ірпеня. Російські окупанти захопили третину міста і там тероризують мирне населення. Не дають цивільним і вибратися з пекла. Дорогу, якою люди пішки прямують до виїзду з міста, прострілюють. Про те, як рятують жителів міста. Далі в сюжеті. Цей зруйнований міст – єдиний більш-менш безпечний нині шлях виходу із Ірпеня. Дорога життя, як її тепер називають. Щоб люди могли її пройти, через річку перекинули кладку із дошок. Наша переправа під мостом. До мосту люди йдуть пішки дорогами, які обстрілюють окупанти. Цей пекельний шлях напередодні подолала Марія. Ми йшли пішки на вокзал, тому що не хотіли їхати на машині, бо машини розстрілюють. Ми йшли якимись там дворами, ничками, ми ж місцеві, ми все знаємо. Пішли під міст, всі стоять під мостом, от ти ж стоїш, чекаєш цей літак, або почнеться артобстріл. І ти розумієш, що там така товпа людей, що навіть як на тому вокзалу почнеться артобстріл, це все. Дехто з її родичів залишився у місті, зв'язку з ними немає, а у самому Ірпені зараз пекло. От під'їде танк, стане під цим комплексом і просто його розстрелює. От таке відбувається зараз в Ірпені, у родителів в квартирі. По той бік річки на людей чекають автобуси. Проходіть, проходіть далі. Відправляємо вже шостий автобус з евакуацією наших мешканців. Евакуація продовжується. Антон – фізик за фахом, один із тих, хто, ризикуючи своїм життям, допомагає рятувати інших. Потрапили під обстріл, бачили, як росіяни гатять по цивільних машинах, бачили розстрільні машини з написом «Діти». Загалом із Ірпеня уже вивезли до 15 тисяч людей. Але багато хто ще залишається у місті, у соцмережах безліч оголошень з проханням допомогти з евакуацією чи просто розшукати, бо зв'язку з людьми немає. Їм, каже міський голова, допомагають як можуть. Максимально ми по своїм каналам допомагаємо. Що можемо допомагати? В нас є блокпости, три блокпости в місті. Ми тримаємо Романовку і частину, що можемо, передаємо. Але попри все, місто тримається. 70% Ірпеня зараз під контролем ЗСУ. Напередодні під час евакуації загинуло 8 людей. Вчора, на щастя, дорогу життя пройшли всі. Ольга Читайло, Олександра Ревуцька та Олег Корнієнко. Факти ICTV.